Вітаю вас на каналі ITV. Ви дивитеся програму «Читати – це модно». Сьогодні Сумська обласна бібліотека для дітей запрошує вас в прогулянку навколо світу. Знайомтесь, це пригоди зайченяти та його друзів. Перша книжка із серії «Прогулянки навколо світу», які присвячені рослинному та тваринному розмаїттю різних країн. Ось, наприклад, природний світ Європи. Маленьке зайченятко разом з своїми друзями мандрує світом і знайомить нас і себе з різними цікавими історіями. Наприклад, рано-рано зранку зайченятко вийшло з дому і захотіло знайти морквинку, але зверху її не було. Були різні ягідки, а морквинки не було. І ось як він знайшов морквинку, і як він дізнався, що морквинка росте в землі, а тільки її зелений чубчик зверху, про це все ви дізнаєтеся з книжечки. Але тут не просто історія про зайчика, кожна сторіночка має для вас цікаві завдання. Ось, наприклад, знайди на малюночку 5 жучків. Треба дуже постаратися, щоб знайти відповідь на це питання. Наступна книжечка з цієї серії розповідає нам про природний світ Азії. І уже в мандри ми відправляємося разом з маленьким тигренятком. І уже тигренятко розповість нам історії своєї країни, що росте, які тварини є у Азії. Знайди, наприклад, завдання, чергове завдання на сторіночці, знайди 2 однакові квіточки. Треба постаратися обов'язково знайти. Наступна сторіночка знайомить нас з маленьким звірятком Тупайя. Воно зустрілося тигренятку на своєму шляху. І разом з цим нам треба виконати завдання – знайти на картинці 6 птахів. І так до самого кінця тигренятко нам завжди-завжди задає якісь завдання. І ми повинні разом з ним їх виконувати і знайомитися із різними тваринами, які живуть в Азії. А ще одна книжечка цієї серії знайомить нас з природним світом Австралії та Антарктиди. І мандрувати на цей раз ми будемо разом з маленьким кенгурятком. Дуже багато цікавих історій трапляється на шляху кенгурятки. Багато його друзів, яких він нас з вами познайомить. Багато знову цікавих завдань. Ось, наприклад, знайдіть 2 однакові мушлі. Треба подумати перед тим, як дати відповідь на це запитання. З цієї серії є ще книжечки, які допомагають нам мандрувати до країн Африки разом з маленьким жирафенятком та до країн Америки разом з маленьким орлом. Для допитливих хлопчиків та дівчаток у нас є серія книжечок «Світ навколо нас». В цій серії вийшло уже 82 книжечки, і практично всі вони є в нашій бібліотеці. Вони дуже цікаві і дуже розумні. Для хлопчиків, наприклад, можна дізнатися про всі машини, які існують, про різну техніку, про комах, про собачок, про котиків, про істот, які були раніше. Ось, наприклад, книжка, велика книжка доісторичних тварин. Доісторичних – це тварини, які уже сьогодні ми не можемо зустріти. Вони були колись давно-давно. Але є інші тварини. Ось, наприклад, великі слони, носороги і бегемоти. Ми також про них можемо дізнатися багато цікавого. Якщо слони є тільки африканські і індійський, то носорогів є дуже багато, і про них також багато цікавих історій є. Ось, наприклад, білий носоріг. Хоча він і називається білий, але насправді він зовсім-зовсім не білий. Це найбільший носоріг на планеті. Який він, яких він буває розмірів, що він любить їсти, про це все можна дізнатися в цій цікавій книжечці. Але найбільше мене вразила книжечка із цієї серії «Рекорди тваринного світу». Рекорди – це
те, що притаманно окремому виду тварин. Ось, наприклад, найбільша сухопутна тварина, ви знаєте яка? Ну, звичайно, це африканський слон. Він найбільша сухопутна тварина, яка сьогодні живе на землі. Чим відрізняється павич від інших? Тим, що він найкрасивіший птах на землі. А гепард, ви знаєте, чим відрізняється гепард? Він найшвидший наземний савець. А ось що здивувало мене і, напевно, здивує і вас. Яка тварина здатна найдовше за всіх тварин на землі обходитися без їжі і води? Ну, і хто це? А ось це болотяна черепаха. А чому саме черепаха? Ви дізнаєтесь, коли прочитаєте про неї. Далі книжечка нам розповість про найрозумнішу тварину на землі. І, звичайно, це хто? Звичайно, це шимпанзе. А чому вона сама розумна? І скільки видів буває таких тваринок? Про це ви також дізнаєтеся в цій книжці. Не втомлюйтеся пізнавати світ, читайте цікаві книжки, приходьте до нашої бібліотеки, а на сьогодні все. Нехай ваші мрії завжди збуваються, а дитяча книга ніколи не забувається.